Взагалі-то у нас в клініці за тиждень відбувається десь від 2 до 5 оперативних втручань по протезуванню кульшового колінного суглобу. При неправильному дозуванні навантаження тут ще є такий дуже важливий фактор – це крайні рухи в суглобі. Може виникнути або вивих ендопротезу, або може виникнути первинна рання нестабільність компонентів ендопротезу. Але ж при сучасних технологіях, при первинному ендопротезуванні, тоді коли збережена більш-менш нормальна анатомія тих місць, куди вживляється імплант, то, в принципі, імпланти при їх первинній постановці і такі тісні, щільні імплантації дозволяють навантаження буквально повне на другий день після оперативного втручання. Часткове навантаження на кінцівку ми призначаємо тільки тоді, коли анатомія не настільки дозволяє міцно закріпити імпланти. Це частіше всього буває в коксартрозах або дисплазіях колінного суглобу, тобто неправильне формування самих суглобових западин, тоді, коли імпланти тоді встановлені недостатньо міцно і потребують ще дозованого навантаження для того, щоб потім, коли вони вже вростають в кістку за деякий період часу, тоді тільки можливе повне навантаження. Відторгнення імпланту може бути в двох напрямках. Перше – це септичного характеру, тоді, коли в імплант якимсь чином попадає інфекція. Для попередження її ми робимо перед оперативним втручанням комплекс обстежень, беремо посів на стафілокок і обстежуємо також, щоб не було ніде інфекції в нирках, там, в інших внутрішніх органах. Це септичний, тобто коли йде інфекційний процес, тоді імпланти через деякий період часу, тобто це може десь приблизно бути декілька місяців, вони починають відторгатися. Друге – це тоді, коли не проходить процес врощення, вростання імпланту, тобто так називаємо остеоінтеграція, тобто тоді, коли імпланти при тих чи інших умовах, це називається асептична нестабільність, утворюється тоді, коли імпланти не інтегруються в кістку і вони починають вже хитатися. Тоді, коли вони хитаються, то, звичайно, тоді людина не може нормально ходити, відмічаються больові явища. Після виписки із стаціонару ми індивідуально кожному пацієнту призначаємо режим його ходи. Тобто, який період він має користуватися підручними засобами, будь-то ходунки, будь-то милиці чи інші які пристрої. Далі, через який період він може навантажувати кінцівку в більшій мірі. Якби частіше всього це індивідуально підбирається такий режим. От, далі, як правильно виконувати вправи, лікувальна фізкультура. Як їх робити? У нас, в принципі, реабілітолог дає повну інструкцію після в день виписки стаціонару. Реабілітолог починає займатися вже на другий день після оперативного втручання. І далі, ну, звичайно, там ще медикаментозна корекція, препарати для зміцнення кісткової тканини, препарати для попередження утворення тромбів у венах нижніх кінцівок. Там інші такі от лікувальні ще такі вправи має людина робити.